Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо вам запропонувати огляд розпаковку на оптичний приціл від компанії Hawk Optics, модель Vantage 4x32. Значить, упакований сам приціл от в таку упаковку. Картонна коробка. Паспорт. Ось так він фіксується в цій упаковці. Сам оптичний приціл. В комплекті йдуть захисні кришки. Одна кришка йде з світлофільтром, друга прозора. Длина самого прицілу 295 мм, вага 315. Виконаний він сам має монолітний корпус з алюмінію, ударостійкий, герметичний та заповнений сухим азотом. Присутня система Fast Focus, система для фокусування у тих, у кого погано з зором. Захисні кришки на барабанах. Один клік, 1,4 мова. Як по горизонталі, так і по вертикалі. Даний приціл дуже гарно себе зарекомендував як на вогнепальні зброї, так і на пневматичні зброї, в принципі, любої потужності. Купити його ви можете у нас в інтернет-магазині filengun.com.ua. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекайте нових обзорів на інші види товарів. Дякуємо вам.